тоді, коли мирно. Мирно – це коли люди миються. Миється – це коли ясне сонечко світить і хороший день. Це те, що ніколи не розлучається. Це коли мириться люди. Прошуть вибачення і підтримують одне одного. Мир – це коли мириться люди. Мир – це коли людина дуже хороша і ніколи не свариться.